З настанням справжньої теплої весни стартує і сезон фестивалів під відкритим небом. Один із таких – Черемош-фест, який вже другий відбуватиметься в селі Криворівня Верховинського району. Цього року з 2 по 4 травня. Про екологічну, туристичну, пізнавальну та музичну складові фесту журналістам розповіли організатори. Три в одному – Черемоська п'янка суміш. Локація в Карпатах, якісна музика, активний туризм. Так означили Черемош-фест його організатори. Насправді ж, все це є родзинками, які мали б привабити глядачів і тих, хто бажає відпочити, та розкрити перед ними глобальніші проблеми. Минулого року фестиваль планувався як один із способів привернути увагу громадськості до проблеми карпатських річок, забудови їх міні-ГЕСами. Я не люблю концепції «ми проти чогось», «ми за збереження карпатських річок». За рахунок занесення в особистий простір людей, бо фестиваль – це весело, гарно, цікаво. Фактично на сьогоднішній день українські Карпати є чи не єдиним куточком Карпат, які залишилися в природному незмінному стані. І основна увага іноземних туристів якраз приваблює збережена культура і збережена природа. Саме збереження Карпат такими, як сотворив їх Господь, та водночас популяризація їх серед активних та свідомих туристів – ось мета організаторів. Просвітницька робота через арт-проекти, емоційний вплив та інформаційне наповнення – справа непроста, однак потрібна. Одна з приваб фестивалю – справді якісна і барвиста його музична палітра. Протягом фестивалю в нас виступатимуть гуцули, це найстаріший колектив області, можливо, навіть України з Косова. Гуцули, чумаки, чумацький шлях з Хмельницького, гуцул каліпсо з Чернівців, коралі – це лемки та гуцули, козаксістем – козаки, фолькнери, тобто дуже багато етнічних частин всієї України ми намагалися об'єднати в Черемош-фесті. Туристичні атракції, майстер-класи, автентична кухня та й сама атмосфера Карпат. Чи не це потрібне зараз всім, хто пережив важку зиму і прагне внутрішнього очищення?